На Кільцевій неподалік п'яти хаток вишукувався великий ланцюг. Водії машин, що проїжджають повз перекинутого мерседесу, пригальмовують та фотографують його. Власник мікроавтобусу шокований. Згадує, легковик виїхав на зустрічну смугу та рухався прямо на нього. Машини зіткнулися ось на цьому місці. Удар був такої сили, що кожна з автівок ще продовжила свій рух метрів на 100. Щоправда, у протилежні сторони легковик з відірваним колесом, а мікроавтобус перекинутий на бік. Побита Лада Пріора одиноко стоїть на узбіччі. Її господаря відправили в лікарню невідкладної хірургії. А от водій мерседесу запевняє, відбувся лише переляком. Жодних травм не отримав. Крім нього, в мікроавтобусі нікого не було. Лада Пріора їхала дуже швидко. Таке враження, що водій навіть не намагався уникнути зіткнення. Їхав прямо на автобус, згадують очевидці. На підтвердження цих слів – відсутність на дорозі гальмівного шляху. Чоловіки пропускають, власник легковика міг або заснути за кермом, або бути в неадекватному стані. Винного у ДТП обіцяють знайти слідчі. На даний момент буде проводитися перевірка. Перевірка проводиться оформлення дорожньо-транспортного происшествия. Виновні будуть встановлені після проведення перевірок і необхідних дослідувань. Врешті-решт мерседес ставлять на колеса, але легше його власнику не стало. Їхати з місця ДТП він не може. Виявляються, пробитими три колеса. Проте значно полегшило іншим водіям. Як тільки машину прибрали з дороги, затор зник. Тетяна Доцяк, Євген Руденко, агентство телевидения «Новости».